Понад 400 випадків незаконної рубки лісівники фіксують за минулий рік на загальну масу понад 2100 кубометрів. У 2016-му ця цифра сягала понад 6000 кубів. Наразі сума завданих збитків сягає понад 11 мільйонів гривень. У окремих справах фігурують і самі лісівники. 69 з них вже понесли адміністративне покарання, 9 – звільнені. Ще розслідуються дві кримінальні справи. В основному мова йде про три лісництва – Великобрезнянське, Ясінянське та Хуське. 9 чоловік, які звільнені з посад, я вам хочу ще раз наголосити, просто щоб вони подумали, що це пострадав сама низька ланка, скажімо, майстер лісу, або як ми привикли називати його, лісник. Ні, це є рівень головного лісничого лісоспа, це є рівень лісничого лісоспа, це є рівень старшого майстра або помічника лісничого, які персонально відповідають за ці питання в напрямку ведення лісової охорони і охорони лісу. Не менш болючим питанням для лісництва Закарпаття стала й урядова програма «Стратегія реформування лісу». Торік проти неї виступили і самі лісівники. Наразі очільник галузі Закарпаття Валерій Мурга запевняє. Ситуація покращилась. Державне агентство із своїх ресурсів, як він каже, почули протест. І зараз питання створення єдиного підприємства навіть не розглядається. Питання буде йти реформування в загальному нашої роботи. Друге, якщо виникало питання, скажімо, передачу лісів концесію, то на сьогодні це питання на рівні, скажімо, обговорення і на рівні вироблення чіткої стратегії, як можливо, що можливо і як його можливо імплементувати на рівні України. Попри окремі негативні моменти, в лісовій галузі на Закарпатті активно розвивається туризм та покращується рекреація. Торік лісівники збудували 200 місць відпочинку у 3 районах області – Врахівському, Ясінянському, Великобрезнянському та Свалявському лісгоспах. Та заготовили 22 тонни лісового насіння та висаджено понад 10 мільйонів саджанців.